Він на фронті з 2014 року, двічі отримував поранення, а нині вчиться наново ходити. Олег Булгаков – 36-річний інспектор батальйону поліції особливого призначення. Каже, в професії понад 15 років. Ніс службу на Донецькому та Запорізькому напрямках. У 14-му були ж ми як спеціальна рота міліції і відправили нас на місто Слов'янськ. Там пробували теж, отримав поранення. Плече було кульове і осколочне. Ну, так контузило, да, був такий момент. Відновлювався в Польщі, теж на реабілітації був. Олег згадує, як торік в районі населених пунктів Новоданилівка та Нестерянка виявив спостережні пункти, фортифікаційні споруди та особовий склад військ противника. Від нашої роботи треба було, ну, як кажуть, насипати мін, ну, в определенний квадрат, туди і кидали. Там, де більше скупчення ворога, де більше вони там, ну, в землі сиділи в своїх бункерах. Просто бувало таке, що в них там загорались посадки, зривалась, ну, їхні БК, їхні зброя. І тоді їх неможливо було навіть порахувати. Того ж дня під час виїзду з позиції чоловік отримав поранення. Наїхали на міну вибухову. І так трапилось, що більше всіх пострадав я. Ну, поранення ног, рук, ну, плеча, ока лівого. Олегу довелося ампутувати ліву ногу вище коліна та ступу на правій. Нині вчиться ходити на учбовому протезі. Скоріше хочеться відновитись, ну як максимально відновитись, як воно, ну, вийшло там. Бо час почав потрохи ходити, це вже якби хорор. Ще там ще чуть-чуть. В неділю протез сказали стоять, просто рівно, рівновесі тримати, а він одразу пішов. Все. Ему хотелось идти. Ну, так доходил, что потом не одевали его неделю, потому что натер себе все. Ну, хотелось ему идти. А не падает духом. Олег Булгаков розповідає, попри отримані травми, має бажання повернутися на службу та навчати молодих колег. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.